Суспільно-політична програма «Тема дня». Про те, що стосується кожного. Вітаю вас, шановні радіослухачі, у прямому ефірі «Тема дня» у студії Вікторія Сидоренко. Рік тому Дніпро відкрив перший в Україні інклюзивний парк для дітей. Такий собі майданчик рівних можливостей. Чому інклюзивний парк Дніпра не користується популярністю серед дітей з особливими потребами та їх батьків? Сьогодні про це ми говоримо із фахівцем з інклюзивного навчання середньої школи номер 6 Ольгою Вишневською. Вітаємо вас, пані Ольго, у нашій студії. Доброго дня. Шановні радіослухачі, програма звучить у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру такий 096-447-1303. І ще раз повторю, 096-447-1303. На Дніпропетровщині живе понад 13 тисяч дітей з особливими потребами. Майже 4 тисячі з них саме у Дніпрі. В Україні, згідно з законом про освіту, інклюзивне навчання – це система освітніх послуг, гарантованих державою, що базується на принципах недискримінації, врахування багатоманітності людини, ефективного залучення та включення до освітнього процесу всіх його учасників. У регіоні створені інклюзивні центри, класи у школах, дитячих садочках, навіть є спеціальний парк. А втім, це не змінює доступ дітей з особливими потребами на рівні з іншими до фізичного оточення, до транспорту, до інших об'єктів і послуг. І два запитання, пані Ольго, скажіть, будь ласка, які існують способи і методи адаптації особливої дитини сьогодні? Ну, способів дуже багато, і методик різних багато. Ми їх застосовуємо під час навчального процесу, під час учбового року. А от коли учбовий рік закінчується, коли діти йдуть на канікули, і є дуже багато можливостей для дітей нормотипових, для батьків нормотипових дітей, для того, щоб дитині організувати влітку повноцінний відпочинок і спілкування з іншими дітьми. Діти весь час знаходяться в якомусь соціумі. Наші діти з особливими потребами, якраз проблема в тому, як їх зайняти влітку, чим займатися влітку, де їм спілкуватися. Програм таких літніх дуже-дуже мало. Для якихось обмежених якихось груп дітей, якихось груп нозології, а взагалі таких глобальних програм практично немає. В нашому місті, на таке величезне місто, у нас один є сквер, парк інклюзивний. І от хотілося б, щоб він працював, щоб можна було з дитинкою, наприклад, з вадами психічного розвитку або з вадами фізичними, з будь-якими, з дитиною піти туди, і щоб вона теж почувала себе не відрізаною від суспільства, щоб вона могла з іншими дітьми погратися, відпочити. І батьки теж могли б відпочити і порадіти літу. Пані Ольго, готуючись до ефіру, я поїхала у цей інклюзивний парк у центрі Дніпра і поспілкувалася з його відвідувачами. І пропоную зараз вам і нашим радіослухачам послухати, що їх коментарі. Будь ласка. Я тут діток якраз не бачу з ограниченими можливостями. Я не бачила тут дітей, в принципі, навіть з ограниченими можливостями. На візках не бачила. Ви часто тут гуляєте? Доволі-таки часто. Інтересно дітям, які здорові, от вони. Бегают, играются, им всем им очень понравилась эта площадка. Понятно. Лично я детей учу к тому, что ни в коем случае нельзя реагировать, нужно всегда с уважением относиться, потому что это такие же люди, как и мы все, поэтому. Малая тоже часто здесь гуляет, и вот как-то у нас был случай, чтобы был ребеночек такой, Она говорит, бабуля, посмотри. Я говорю, ну так ты хочешь поиграть? Она подошла к нему, что-то там с ним. Ну это один-единственный раз. Вы тут часто гуляете? Да, каждый день. И с твоими дитками, так? Да, да, с внуками. Как часто вы бачите? Редко, редко бывает. Два или три раза, я знаю, если приходили, да. Мало. А за весь час так не встречали? Какие-то две женщины приходили и с колясками гуляли. Тут вот открывали вот эти и катали их. Я не видела здесь, когда я приезжала, детей. Наверное, сложно сюда их привозить. Если ребенок на коляске или на чем-то, пробуйте его сюда довезти. Ну, а як ви думаєте, який вихід тоді? Зробили тут для них парк, щоб вони гуляли з звичайними дітками? Ну, во-первых, наверное, надо было рекламу какую-то сделать, может быть.
дети здесь в основном, те, кто живет здесь, они знают, что здесь сквер такой есть, а если ребенок где-то далеко. Ну, а потом все равно, предположим, ребенок живет на той стороне. Как его привести, особенно сейчас? Ну как? Почнемо з того, що як цим дітям сюди добратися, особливим дітям, автобуси, маршрутки, як їх сюди привезти. У таких дітей, батьків, я так думаю, в більшості зовсім небагаті, щоб могли на машині привезти. А ті, які вони сюди не будуть їхати, ті, які багаті, у яких такі діти, вони десь будуть за кордон. А скажіть, будь ласка, ви ну, хоча б раз бачили тут дитинку особливо? Ні, не бачив. Идея хорошая, исполнение вроде неплохое, только как его сюда привезти, непонятно. Три дня мы сюда приходим, два человека я видела, два человека, две девочки, больше не видела, дефектом походки. Если честно, не часто. По-моему, раза два я бачила на коляске, ну а так нет. Вот это честно, да. Ну их сюда привезти надо, якось довезти батька. По наших тротуарах, я вже не кажу по дорогу. Ну, візьміть дітей по тротуару, я куди з коляски той жінки, тепер ти його сюди. Що ми зробимо, як ми так? Хорошо, якщо в неї є поміч, якась допомога, а якщо немає. А якщо ще, не дай Бог, з якогось етажа спустити, ми нічого не робимо для того, щоб їм було легше жити. Пані Ольго, скажіть, будь ласка, ваш коментар після коментарів відвідувачів цього інклюзивного парку і взагалі ваша думка щодо того, щоб цей парк запрацював таки? Да, там на самому початку жінка сказала, ніхто не знає про цей парк, реклами ніякої не було. Це справді. Знайти Дніпро вихідний, куди піти в Дніпро, ми можемо в інтернеті знайти дуже багато сайтів, на яких розписані ну, буквально всі куточки Дніпра, заходи, які проводяться. В жодному з них, навіть в парках Дніпра, немає цього парку інклюзивного. Це по-перше. По-друге, справді, як добратися? Жінка каже, на лівому березі це взагалі фантастика з лівого берега приїхати з особливою дитиною. У спеку, влітку, да. Так. А якщо от навіть я на робочій вулиці, на робочій живу, добратися до цього парку двома транспортами, теж зійти з одного трамваю чи маршрутки, пересісти на інший, це дуже велика проблема. І міська влада, яка оголосила Дніпро культурною столицею, я думаю, що могла б все-таки якось подбати і хоча б вихідні, в літній період, в період канікул організовувати якийсь транспорт. Їздять же ж їздить транспорт, який в великі супермаркети возить людей. В караван, в епіцентр їздять автобуси. Платні чи безкоштовні, чи платні, яка різниця, але вони їздять. Так точно можна було б організувати. І взагалі цей парк просто статичний, в ньому немає нічого. От приїхали, як погратися? Немає якихось заходів навіть на вихідні. Якщо у нас чудові парки відкрилися, є паркові зони, цей Зелений Гай і Січ, і в тому ж парку Шевченка, на вихідних є якісь заходи, можна на них піти. В цьому парку я жодних не бачила, крім тих випадків, коли були загальноміські якісь заходи. Дякую. Пані Ольго, у нас є запитання, будь ласка, дайте нам це запитання на студію, ми послухаємо його. Добрый день. Доброго дня. Я хочу сказать такое, что там было, в этом парке играли дети с инвалидностью только в день его открытия. Вот в день открытия этого парка их там было много, а сейчас там их очень мало. Я хочу спросить у вас, как у эксперта, почему бы эти деньги, на которые был построен этот парк, почему бы эти деньги не распределить на школы и возле каждой школы построить хотя бы по маленькому тренажерчику, по какому-то, ну я не знаю, чтобы детки, которые ходят в эту школу, чтобы они имели возможность все-таки поиграться со своими друзьями на этой площадке. Вот мне хочется узнать ваше мнение по поводу этого.
Я руками дякую вам, я руками і ногами за те з вами, щоб саме на мікрорайонах були такі осередки, хоча б невеличкі. Ну, що в моїй школі, наприклад, зараз вже навчається, з 1 вересня буде навчатися вже 18 дітей з особливостями. І повірте, дитячі майданчики, які зараз створені з різними гірками, вони не завжди підходять і не завжди небезпечні для дітей з особливостями. Тому дуже хотілося б, от питання до місцевої влади, це ж не до мене питання, чому не вкладаються в це гроші і чому не створюються такі сквери? І ще одне, ви як спеціаліст так, з інклюзії, то вони не, ці дітки особливі, вони не люблять дуже великих шумних компаній. Так. Наголосіть. Дивіться, я влітку працювала в дитячому оздоровчому таборі, і у мене в одній зміні була... Був... Це інклюзивний табір був? Ні, це звичайний, це звичайний табір. Звичайний табір. І у мене в одну зміну була дитина з розладами аутичного спектру. І я вам скажу, що такій дитині бути в галасливому середовищі серед великої кількості дітей дуже важко. Навіть якщо з нею працюють, і вона адаптована, в якийсь момент приходить момент, коли йому треба усамітнитися, зайнятися чимось. І от дуже добре, що в цьому таборі, де я була, були умови, були гуртки, і був гурток моделювання, і куди, коли було важко цьому хлопчику, я його відводила, і він годинами сидів і вирізав клеїв кораблики, моделі кораблів. От якби в такому сквері були якісь осередки, от якісь, ну, я не знаю, якісь майданчики, де б можна було різним дітям зайнятися. Не так, як у нас раз на рік була акція і в парку Шевченко таке щось, ну, щось подібне було. Правда, була погана погода, холодна, і не всі змогли приїхати. От, але було таке, коли були рукодільні, різні і рухомі, різні осередки, ігри. От, при бажанні можна було б організувати вихідні дні в цьому парку саме для дітей з особливостями. І підвезення їх з різних мікрорайонів. Хто ще повинен цим зайнятися? Пані Ольго, я хочу, щоб ви розповіли нашим радіослухачам про історію із 9-річним школярем, який вас виправив, коли ви сказали аутичні розлади, да. Так? Тобто для дитини, яка з цим страждає, це ви її образили? Ну, як випадок такий, я так розумію, ну це інша історія, але ну, був такий випадок, коли ми говорили... Але це наша обізнаність в тому, і обізнаність цієї дитини, і її так, батьків. Ми говорили з психологом, і прозвучало слово аутизм. А дитина після цієї розмови, він сидів неподалік, не поруч з нами, неподалік, він сидів, малював, ніби не чув. Потім він мені каже, чому ви лаєтесь? Кажу, хіба я лаюсь? А ви сказали аутист, аутизм. Я кажу, це хіба лайка? Да. Так обзиваються. Мені було неймовірно боляче, я довго йому пояснювала, і потім з загоном з дітьми говорила. Ну, він не почув дитині? Ні в таборі це слово, він вдома десь почув, і йому, його образили, сказавши, назвавши його, чи, можливо, ображали в класі, називавши когось інших, називаючи аутистами. І от оця необізнаність, коли... Інколи і дорослі люди вживають якісь слова, які є медичними термінами, для того, щоб образити інших людей. Оце неприпустимо. І треба проводити якусь роботу профілактичну, розповідати і нам теж, дорослим, бути уважними до того, які слова ми вживаємо, і пояснювати дітям, для того, щоб дитина саме з розладами не думала, що аутист – це лайливе слово. І зараз я хочу, щоб ми разом послухали з вами коментар експертки з питань дитячої психіатрії Департаменту охорони здоров'я, кандидатки медичних наук, дитячого психіатра вищої категорії Лариси Чудакової, саме про інклюзивний підхід. Будь ласка.
реабілітація повинна бути комплексною. Тобто, як медикаментозна реабілітація, так психолого-педагогічний супровід і так далі. В мене є учні, які вчаться в таких школах, в обичних, масових школах і мають інклюзивну освіту. І треба сказати, що має позитивна динаміка в їх психічному стані. Обичні вчителі їх навчили читати, писати. Це дуже добре, що зараз є можливість тих дітей в общество, тобто що вони мають інклюзію, що вони мають тютера, що вони знаходяться серед дітей здорових. Ну, а що касається учителів, то ця робота сложна, але вона положительна, є положительна динаміка, положительні відзиви, і я це бачу на своїх пацієнтах. Так що спасибо їм і низький поклон терпящим учителям. Ну, можна я прокоментую? Будь ласка, звичайно. Дивіться, ми докладаємо всіх зусиль, і ці зусилля інколи неймовірно великі в школі, для того, щоб дитина могла влитися в колектив, співіснувати з іншими дітьми, бути в соціумі. І от такий розрив, коли закінчується учбовий рік, і ця дитина з особливостями виходить замкненою вдома або в якомусь дуже в обмеженому середовищі, або серед в якомусь центрі серед невеликої кількості таких самих, як вона, або серед своєї родини. Тому що от в суспільство, в той же табір або в сквер дуже часто просто неможливо дібратися батькам і цій дитині. Оце проблема. Ну, тобто, в школі є класи, в дитячих садочках теж, але це все навчання, а нам потрібно і відпочинок, щоб... Так, дивіться, в школі ми соціалізуємо таких дітей. Для них саме головне – це навчитися з іншими людьми, з нормотиповими людьми жити, а нормотиповим людям сприймати адекватно теж і жити з цими людьми, співіснувати. Але от оцей період, знаєте, як така дірка, яке таке провалля, літні канікули просто роблять негатив. І тепер з вересня треба докладати буде більше зусиль. Да, щоб того, повернути щоб... його в соціум. Так. А скажіть, будь ласка, оця корекція і психічна, і взагалі вона, наскільки вона довго триває? Вона постійно триває? Чи ви можете сказати, що от оцю дитину, яка от з першого класу до вас прийшла, я її ввела в соціум, в це дитяче середовище своєї школи, там за півроку, там, чи за три місяці? Тобто у кожного це все індивідуально? Це все індивідуально, по-перше. По-друге, що крім того, соціалізації існують вже проблеми із навчанням, і проблеми з вікові, коли дитина підростає. І ми в школі з цим зіткнулися, коли дитина стає підлітком, входить в протуберантний період, і в цей період нормотипові діти міняють своє ставлення і до навчання, і до батьків, і до друзів, і психолог необхідний дуже часто. От. А діти з особливостями, в них все це перебільшено, взагалі труднощі в кілька раз складніші. Тому реабілітація може, і взагалі увага, може бути дуже-дуже довго, можливо, і на все життя. Тому що останнім часом весь час іде мова про те, що називати розлади, наприклад, психічного характеру, аутизм, називати розладами, а не хворобою. Тому що хвороба лікується. А з цими генетичними якимись розладами людині прийдеться жити все життя, пристосовуватися їй і нам до неї теж. Пані Ольго, хочу, щоб ви розказали про свої випадки корекції, взагалі свого впливу на дитину, з якою ви працювали. Я ж не корекційний педагог. Але ви ж фахівець. Так, я не корекційний педагог, я просто вчитель, і на уроках я спостерігаю учня і теж приймаю участь в складанні програми і так далі. А от влітку мені прийшлось попрацювати вихователем в таборі, де була от така дитина. То прийшлося зіткнутися вже з практично як дефектологу і як корекційному педагогу
І ну, дуже багато моментів, про це можна взагалі дуже довго розповідати своїм колегам, буду розповідати, які у мене були випадки. Мені здається, що для всіх така, ну, такий би досвід був би необхідним. Тому що і серед вчителів трапляється, коли ну, таке негативне ставлення, ну, для чого нам це треба? Хай йдуть в спеціалізовані заклади. Для чого мені треба це бачити його кожного дня або чути його кожного дня? Зрозуміло, в голос якось так вчителі не висловлюються, але є це. Для того, щоб зрозуміти, що дитина з особливостями, вона інколи набагато емоційніша і набагато ну, чуттєвіша, ніж інші. Що він здатний до прив'язуватися і дружити, здатен бути в колективі. І його здібності, а у них у всіх є свої якісь, у кожної дитини є свої здібності, не дивлячись на те, що він відрізняється від інших. Він може існувати в цьому колективі і бути радісним і щасливим. Пані Ольга, я до чого, дивіться, інклюзія взагалі це новий формат у навчанні у нашому. І взагалі так, в житті. І ми навчаємося на чому? На досвіді вашому і ваших колег. Але нас немає, де навчають. Чи навчають у нас корекційних педагогів, дефектологів? Де цьому можна навчитися, щоб працювати з такими особливими дітками? Ні, ну у нас в вузах є спеціальності корекційних педагогів, дефектологів, логопедів, навчають в вузах і в педагогічних, і в університеті, навчають. Крім того, навчання проходить постійно. От корекційні педагоги у мене в школі, вони всі постійно навчаються. Ми прагнемо і запрошуємо до себе в школу, і з педагогами виїжджаємо на будь-які навчання, семінари, різні тренінги, які дуже часто ну, не дешеві, і педагог все одно іде, платить гроші і навчається для того, щоб не просто отримати сертифікат, а саме отримати знання і вміння конкретні. Як поводити себе, як навчити тої чи іншої навички дитину. І ще хочу, у вас запитати, ну, можливо, це особисте. Чи траплялися у вас випадки відторгнення? От дитина не хоче вас приймати як педагога, не хоче з вами спілкуватися? Трапляються. І зі мною траплялося, і я так думаю, що у кожного педагога таке буває. Але є, ну, є інші колеги, з ким радишся. Я, наприклад, завжди, якщо таке трапляється, що я не можу знайти спільну мову з дитиною або з групою дітей, то я завжди раджуся з усіма. Запитую, задаю питання, ми збираємося, обговорюємо ситуацію. І завжди знайдеться у когось якийсь досвід був, і обов'язково знайдеться відповідь. І ще хочу запитати. Ви сказали, у вашій школі в трьох перших класах є дітки з інклюзією. Так, будуть навчатися вже діти. Вони такого самого віку, як і ці першачки? Так. 6 років, такого 6-7 років, так як і всі першачки такого віку. Угу. У нас завершується час програми, добігає кінця. Будь ласка, тоді. Я б хотіла на завершення сказати велике спасибі своїм колегам і батькам, які приймають участь взагалі в вихованні і навчанні дітей за інклюзивною формою, тому що це справді нелегка, дуже нелегка справа. І дуже хотілося б, щоб держава все-таки звернула увагу і запитала нас, людей, які саме безпосередньо цим займаються, що нам треба. Не видавала те, що надумали, те, що є красивою картинкою, як цей сквер побіля виконкому, а щоб і цей сквер, і інші місця мали практичне значення і допомагали нашим дітям. Дякуємо вам. Нагадаю, шановні радіослухачі, що сьогодні у нашому прямому ефірі з вами спілкувалася фахівець з інклюзивного навчання середньої школи номер 6 Ольга Вишневська. А в ефірі для вас працювали режисер Олександр Сохач, інженер видачі ефіру Наталя Назор і ведуча Вікторія Сидоренко. На все вам добре. Суспільно-політична програма «Тема дня». Про те,
що стосується кожного.